тільки починаю говорити, так і котуся біжить. Ідемо далі, ми зараз підемо на інші наші троянди, це я вам знову показую. Майор, тут я засиплю також сіном. Котуська, покажи. Він буде завжди з нами. Завжди з нами буде йти по ділянці. Помічник. Такі в мене є помічники. Зараз ми підемо і йдемо з вами до штамбової моєї троянди. Проходимо газон. Зразу хочу розповісти, що цей газон я вирощувала, ну, мабуть, років 5. Звичайно, якби більш прискіпливо до цього відносилась, а то так, посіяла, поливала. І що я, ну, як в цьому році я вже ось побачила, що він досить такий уже щільний, травинка до травинки, а саме оці травинки, вони ростуть оці. Вони ростуть кущиками, ця травичка. Ота інша, що я вам показувала, я вам там покажу, та заселяється цілим ковром. Ця травичка. Тут оці залисини, наприклад, зараз уже жарко, тому треба постійно поливати, заливати газончик і далі засівати травичкою. І ось отакого не дуже прискіпливої такої роботи. От у нас от такий щільний газон уже з'явився років через 5. Але якби я ним займалася в перший же рік, то через 2 роки отакий чудовий газон може бути. Звичайно, можна просто купити, або можна ще мішковину розсіяти, постелити і на неї посіяти семена трави, потім зверху прикидати землею, теж буде добре. В нас є отакі помічники, яких я балую, і тому я їм дозволяю ходити по газонам, і особливо, коли дуже спекотно і дуже висока температура, тоді вони, звичайно, починають рити під кущиками, рити і шукати собі вологої земельки. Отаким чином я від цього спасаюся, тобто я накладаю сітки, щоб вони не грибли. І мені хочеться, щоб було красиво і чудово, їм хочеться, щоб ми спасаємося з ними від жари. Я їх купаю. Тоді вони ніде не грибуться. І ще, якщо я поливаю постійно газони, на мокрому вони також не грибуться. Тільки що я вам показала, яка вже смородина у нас. А насправді ми йдемо до штамбової троянди. І ось вона. Ми біля неї. Розквітла. Оце вона лише сьогодні я побачила вже багато. Вчора був. Одна подекуди, то там, як свічки запалювалися, такі квіточки. Зараз уже вона пішла. І як парасолька нависає. Якщо подивитися, піти під неї. У нас ще одна помічниця. Йди до нас, пострижена. Буська. Зараз ми скажемо привіт. Буся, привіт. Привіт, привіт. Підстригла я її. Ми не пішли в барбершоп, як я вам казала. Не було настрою. Ми вирішили підстригтися самі. І я їй чубчик залишила. Тут, де вушка, ми постригли. Тут ми до половини залишили, а далі ми постригли. І у нас отакий вийшов такий красивий лев. Покупалися, і їй зараз легко і чудово. Лапки підстригли. Лапки в неї заростають, тому постійно їх треба підстригати. Ідемо далі. Моя телевиця. Красуня.